улюблена діляночка. На дорозі болото, тече водичка. Є ще цікавіше, бо ще є лід під ногами. Шаня вдів мешти педалі і каже: Ромко, їдемо в Ямельницю. Тримайся бочком по камнях, цепляйся за ґрунт. Може тут лівіше навіть трошки. Враження про підйом на Орівський хребет. Враження, я ще щось навіть не знаю. Я ж побілів, ну трохи. Давай. Пішов, Мішаня, пішов. Перемичка фул на жорсткому. Ти що, на жорсткому? Блін, взагалі. На жорсткому. Ну, блін. Та я боявся вже тормозити, блін. Ти що, на такому ровері без ароматизаторів з такої горки? Ось такий об'їзд, з боку болото, а справа стежка. Сніданок чемпіона, бекон.
Вот вона. Юшкова яма.